Я просто закоханий в всю країну. Чорногорія! Всім привіт! Мене звати Антон Тараненко. Це спеціальний випуск From Ukraine. Я в неймовірній Чорногорії. Кожна подорож Чорногорії – це частина неймовірного маршруту. І насправді переміщення автівкою дає можливість вам побачити цю дивовижну країну. Вона розташована в горах. І кожен ваш маршрут буде точно або поміж гори, або скрізь гори, або на самих найвищих точках. Чорногорія – це невеличка держава, розташована в західній частині Балканського півострова. Це мальовнича країна з комфортним кліматом, теплим і чистим морем, а також відмінними пляжами. Для того, щоб знайти всі плюси та мінуси туристичної Чорногорії, ми подорожували нею протягом 5 днів. І нам є чим з вами поділитись. Ми зупинилися у неймовірному готелі Iberostar Білібі. Це локальна мережа. Обрали, тому що їхали з 2 дітьми та батьками. Для того, щоб була велика територія та дуже зручний захід до моря. Насправді в Будві велика кількість класних готелів, різного рівня та на різний гаманець. Але одне можу сказати точно. Всі вони відповідають стандартам. Країна настільки неймовірна, що все нереально побачити своїм ходом. Тому я вам рекомендую брати автівку в оренду. Це можна зробити у крутих хлопців. Сів та поїхав. Або сіли, поїхав, або seats to go. На 3 дні взяли авто, воно стало нам набагато дешевше, якщо б ми брали тут, саме в готелі, або по прильоту в аеропорту. Забронювали все дуже швидко, дуже важлива річ. Хлопці здають автівку без депозиту. Автівки від 30 євро на 1 добу. Чим більше ваш термін безпосередньої оренди, тим менше вартість. Чорногорія дуже приваблива країна для туристів. Це місце, де кожна людина знайде чим себе зайняти. Прогулятися по старому місту, подорожі на яхтах, активності в горах, рафтинг. Ви можете відвідати купу ресторанів або ж просто полежати на піску біля моря. А ми вирішили почати знайомство з Чорногорією з рафтинг-центру Waterfall, що знаходиться на річці Тара. Друзі, ми прибули в Waterfall Rafting Center. Давайте подивимось, як тут. Ось тут будиночків купа. Дуже класний рафтинг, я вам безпосередньо рекомендую. Насправді воно і екстремально і просто бомбезно. Таке відчуття захоплює. А вода неймовірна. Бачите, яка вона? Вона синя повністю вся. Після неймовірних емоцій на рафтингу ми вирішили не збавляти темп і поїхали на зіплайні, щоб перетнути річку Пива, але через декілька хвилин нам знов треба було зупинитись. Приготуйтесь до того, що такі зупинки між локацією стануть нормою. Навколо вас генерується дуже багато краси, яку просто неможливо проїхати, не зупинившись для парочки фото і відео у соціальній мережі. Я просто закоханий в всю країну. Чорногорія! А тим часом ми вже на зіплайні. Ну що, моя черга. Реально круто! Якщо швидкість спуску вам здалася маленькою, то саме для вас ми знайшли найекстремальніший зіплайн в Чорногорії. Швидкість просто неймовірна, 82-100 км за годину. Я ніколи так не спускався ще. Це якийсь шалений зіплайн, майже кілометр, навіть більше трохи, ніж кілометр. Просто це така супер крута штука. Зараз подивитись, як це відбувається. Гастрокультура в Чорногорії розвинута на високому рівні. За чисельними рекомендаціями 199 будиночок коло мішка.
Бачите, як тут прикольно. Можна сісти там, а можна сісти тут. І теж дуже прикольно. Друзі, ми добралися до Жабляка. Саме тут розташований національний парк. Види неймовірні. Ми йдемо до Чорного озера. Цей маршрут неймовірний тим, що тут є дуже класні місця. От дивіться. На Чорному озері є одноіменний ресторан. Він має назву Black Lake. І тут подають дуже смачні страви. Він має статус національного. Справа в тому, що знаходиться він на березі одноіменного Чорного озера, що в свою чергу розташувалося в національному парку Дурмітор. Цей заповідник – одна з перлин Чорногорії. Він включає в себе гірський масив Дурмітор, плато Марніца, десяток льодовикових озер і каньйон річки Тари. Це перший за величиною каньйон в Європі і другий у світі. Будва – місто в Чорногорії, адміністративний центр общини Будва, розташована в центральній частині Адріатичного узбережжя країни. Разом з околицями утворює Будвійську рив'єру, найбільший туристичний центр Чорногорії, знаменитий своїми піщаними пляжами, нічним життям і прекрасними зразками середньоземноморської архітектури. Старий Град – головна визначна пам'ятка Будви. Це справжня історична перлина Будви з симпатичними вузькими вуличками, стародавніми будинками, ділянками стародавніх фортечних стін і декількома цікавими культурно-історичними пам'ятками. Старе місто Будва було побудовано між 12 і 14 століттями, і місто досі зберігає свій історичний шарм і атмосферу. Знаєте, саме в таких місцях можна поласувати справжніми крутими морепродуктами. Тут справжня устрічна ферма, а також ферма по виробництву мідій. Дуже класне місце, обов'язково закріплю локацію і вам раджу сюди приїхати. Святий Стефан – курорт в Чорногорії, розташований на узбережжі Адріатичного моря, на Будвійській рив'єрі за 5 кілометрів на південний схід від Будви і з'єднаний з берегом вузьким перешейком з намитого шарами гравію. Зараз покажу вам, як виглядає ця краса з висоти. Святий Стефан вважається візитною карткою Чорногорії. Цей острів знаменитий унікальним островом-готелем з одноіменною назвою «Острів Святий Стефан». Приїхати на острів можна безкоштовно, покупатися на пляжах та, а вже ж, зробити класні фото. Друзі, зараз я вам розповім легенду про неймовірне місце, на якому зараз знаходжусь. Богородиця на скелях – це штучний острів, створений в 15 столітті. Згідно з легенди, два рибалки з Пираста знайшли на скелі на березі моря ікону Богородиці з Христом. Вони принесли її додому, але наступного ранку вона зникла. Згодом два брати знов знайшли її на тій самій кручі та забрали ікону додому ще раз. Але відбулося те ж саме. Ікона знов зникла і знов з'явилася на скелі. Вони зрозуміли це як бажання Діви Марії залишитися там назавжди. Вони поклялися побудувати церкву, присвячену цій іконі Богородиці, покровительниці моряків та рибалок. Невеликий острівець був побудований людьми з Пираста, які кидали каміння навколо скелі. У центрі острова була побудована невеличка каплиця. Протягом століть на традиційному заході під назвою Фашенада, яке проводиться щорічно 22 липня, вони скидали каміння. І з плином часу поверхня острова зростала. Зараз в центрі острова знаходиться католицька церква Богоматері. Фашенада, як і раніше, проводиться щорічно, а люди, проходячи на човнах, досі скидають каміння на місце подій. Поруч можемо бачити острів. Це приватний острів. Подейкують, що це острів російського олігарха Дерипаски. І якщо цього вам було замало, раджу вам проплисти знаменитими чорногорськими гротами і печерами. Як це зробили ми? Просто подивіться, яка краса!
Ми навіть пройшли повз Чорногорський Алькатрас, поряд з яким розмістилися тунелі для підводних човнів. Щоправда, тепер тунелі затоплені. Це були військові об'єкти, де базувалися югославські підводні човни. Довжина тунелю близько 50 метрів, ширина 7. Зараз ці об'єкти не використовуються військовими, проте їх дуже обожнюють дайвери. В ході занурення тунелів для підводних човнів можна побачити коралів, восьминогів і інших мешканців підводного світу Адріатики. Це все ще раз доказує, що Чорногорія не лише про відпочинок на пляжі. Котор – місто на березі Которської затоки. Котор заснований у дохристиянські часи, коли був відомий як Акрівій і був частиною римської провінції Далмація. Усе місто помережене площами, середньовічними вуличками, що звиваються уздовж морської бухти. Котор занесений до списку об'єктів культурної спадщини ЮНЕСКО. Неймовірне місце для того, щоб прогулятися вуличками, попити водичку з фонтанів та вже ж поласувати локальним морозивом. Порте Монтенегро – це синонім слова розкіш. На кожному шляху ви будете зустрічати дуже дорогі автівки, розкішні яхти і преміум-бутіки від світових брендів. Тут дуже гарно і дуже дорого, але вам точно треба це бачити, тому що місцями це все виглядає дуже помпезно. Насправді сюди класно приїхати, погуляти, можливо поїсти щось в ресторанчику і подивитися на це цікаве місце. Ну а тут ми з вами можемо бачити, як наші співвітчизники приїхали дивитись на дуже багате життя, при цьому ще й за гроші. Розумієте? Іноді, дивлячись на пейзажі, я згадую наш Крим, а саме Ялту. А якщо прибрати з заднього плану гори, то ви зможете візуально перенестися до Одеси. До речі, в деяких місцях ціни тут схожі. Це був спеціальний випуск з Чорногорії, проект From Ukraine. Залишайте в коментарях свої найкращі місця в цій країні. Та пам'ятайте, всі правила в'їзду в 196 країн оновлюються щоденно на сайті visitukraine.today. Побачимось наступного тижня. А кажуть, що немає тут ні кукурузи і пахлави. Все є. Вон кукурузка в бідоні і пахлавуля.